Європа нарешті звільняється від руйнівної залежності від російського викопного палива. Європа очищується від корупційного впливу російського олігархічного бізнесу. Європа захищається від інфільтрації агентів російських спецслужб, які розглядали Європу вже навіть як місце для полювання за опонентами російської диктатури. Вперше в своїй історії Європейський Союз надає військову допомогу такого масштабу і вперше в історії готує, я вірю, позитивну оцінку внутрішнім реформам в європейській країні, яка захищається у цій тотальній війні і одночасно воюючи модернізує свої інституції. Ми наближаємось до Євросоюзу. Україна буде членом Євросоюзу. Україна, що перемагає? Членом Євросоюзу, що перемагає?